40 годин розмов про все життя в Івано-Франківську презентували книгу-інтерв'ю Тетяни Терен «Сотворіння світу. 7 днів з Тарасом Прохаськом». У ній зображений портрет відомого українського письменника, його життя, побут та творчість. Окрім того, каже авторка, спілкувалася з письменником як з біологом за фахом. Прохасько розповідає про рослин, тварин, людей, а наприкінці ділиться роздумами про Бога. Насправді я хотіла би і цією назвою, і цією книжкою показати, що для нас усіх надзвичайно важлива розмова, вміння виповідати свої думки і емоції, але так само і вміти їх слухати, бо на цьому перетині розмов, слухання і говоріння завжди народжуються дуже важливі речі, народжується розуміння. І я якраз хотіла показати, що кожна розмова – це і є ось це творення нашого світу, і від нас залежить, чим ми його наповнимо. Ідея написати книгу про Прохаська в авторки народилася близько 8 років тому. Щоб зібрати матеріал для неї, Тетяна Терен жила в Івано-Франківську 7 днів. Щодня письменник з авторкою спілкувалися по кілька годин поспіль. Усі розмови між ними імпровізувалися, і списку запитань заздалегідь Тарас Прохасько не мав. Тож між ними і виникла довіра у розмовах. Це дуже важливо, тому що це ж все ж таки є не історична якась книжка. Це є книжка, власне, такої паралітературного бесіди. І тут оці речі контакту, близькості, довіри, правдивості, вони, власне, є на тому, що дійсно контакт певний був. І дійсно ми робили, я робив то, що хотів в той час, і Таня приймала то, що я тоді роблю. Розшифровувала розмови авторка майже рік. Сотворіння світу розбито на 7 розділів. Вони умовно синхронізовані із розділами книги «Буття» і відповідно тематизовані. Тому книгу можна читати як від початку до кінця, так і окремо кожен розділ. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.